Доброго дня, шановні здобувачі освіти 7 класу. Вітаю вас на уроці біології. Тема сьогоднішнього уроку – кільчасті черви. Їх роль в природі та житті людини. Але перш ніж ми перейдемо до опрацювання нового матеріалу, пропоную вам перевірити свої знання. Дайте відповідь на наступні питання. Чи правда, що нематод також називають круглими червами? Що таке кутикула? Яка роль вільноживучих форм та яку шкоду можуть завдати паразитичні види представники круглих червів? Кільчасті черви або ж кільчаки. Тіло кільчастого черва поділено на сегменти. Від чого походить назва класу? Сегменти однотипні, метамерні. Мають округлу форму. Між сегментами всередині тіла знаходяться перегородки, тому у випадку пошкодження порожнинна рідина витікає лише з пошкодженого сегменту. Така особливість будови робить тіло черва надзвичайно гнучким, а самого черва неймовірно живучим. Звичайний дощовий черв'як здатен регенерувати із половинки в цілу істоту. Покриви тіла кільчастих червів – це шкірно-м'язовий мішок. Ззовні він покритий кутикулою, похідним їхнього епідермісу. Серед клітин епітелію є залозисті клітини, які утворюють слиз. Цей слиз захищає епітелій від пересихання, цим самим забезпечуючи газообмін через покриви тіла. Крім того, цей слиз допомагає тварині просуватися у ґрунті. Під епітелієм розташовані два шари м'язів – кільцеві та повздовжні. М'язи забезпечують рух істоти. Зсередини тіло кільчастого черва вистилає мезодерма. Вона покриває внутрішню сторону м'язів та переходить на зовнішню сторону кишки, що має вигляд наскрізної трубки та проходить через усе тіло черва. Таким чином, між листами мезодерми утворюється вторинна порожнина або целом. В целомі знаходяться органи черва. Кільчаки мають травну, видільну, нервову, статеву та кровоносну систему. Зробіть паузу та розгляньте будову кільчастих червів на прикладі дощового черв'яка. Травна система являє собою наскрізну трубку, яка проходить через усі сегменти тіла. Один її отвір – це рот, а інший – анальний отвір. Ця травна трубка має кілька розширень. Перше її розширення – це глотка, за ним слідує воло, потім шлунок, потім кишечник. Якщо дощового черв'яка розрізати навпіл, то травна система реформується в кожній половинці істоти. Еволюційним здобутком кільчастих червів є поява кровоносної системи. Вона замкнена, тобто кров не виливається із судини у порожнину тіла, а циркулює у межах цих судин. Через усе тіло черва проходить дві основні судини – це черевна та спинна судина. У кожному сегменті тіла між цими судинами виникає перемичка або комісура. Серця як окремого органа кільчасті черви не мають. Проте кожен сегмент тіла при скороченні виконує функцію серця. Дихають кільчасті черви усією поверхнею тіла. А у видів, що мешкають у воді, з'являються зябра. Нервова система кільчастих червів вузлового типу. Представлена навколо глотковим нервовим кільцем та черевним ланцюжком. В кожному сегменті тіла черевний ланцюжок має розширення – вузол. Від цього вузла відходять периферичні нерви. Органи чуття найкраще розвинені у мешканців водойм, які ведуть рухливий спосіб життя.
У них є органи дотику, щитинки та вусики, органи нюху, очі та органи рівноваги. Видільна система кільчастих червів представлена метанефридіями. У кожному членнику дощового черв'яка є парний орган виділення, які складаються з лійки та тоненьких трубочок. Продукти життєдіяльності з порожнини тіла потрапляють у лійку. Від лійки йде каналець, який переходить у сусідній сегмент тіла, робить там кілька петель і відкривається порою на бічній стороні тіла. Лійка і каналець мають війки. Рух цих війок зумовлює переміщення рідини. Такий орган називається метанефридієм. Статева система кільчастих червів складається з жіночих гонад яєчників, що являють собою комплекс статевих клітин, оточених епітелієм, та чоловічих гонад сім'яників, що лежать усередині містких мішків. За способом розмноження серед кільчастих червів зустрічаються як роздільностатеві види, так і гермафродити. Дощові черви – гермафродити, але запліднення у них внутрішнє перехресне. Морські черви – роздільностатеві істоти, запліднення яєць відбувається у воді, тобто зовнішнє. Тип кільчасті черви поділяють на декілька класів, серед яких найбільш значними є три – багатощетинкові, малощетинкові та п'явки. У багатощетинкових червів з боків тіла розташовані мускулисті лопаті. Це своєрідні органи руху. Вони слугують для повзання чи плавання. На лопатях розміщені численні довгі щетинки, що й дало назву цій групі. У видів, які мешкають у водоймах, на сегментах тіла також можуть бути розміщені зябра. Багатощетинкові черви поширені переважно в морях. Мешкають вони на різних глибинах. Це велика група вільноживучих істот. Серед них є хижі види, всеїдні види та види-фільтратори. Деякі з природних форм будують власні схованки. У Чорному та Азовському морі мешкають кілька видів нереїсів. Ними живиться риба, включно з промисловими видами. Тихоокеанський вид палоло споживається людьми. Піскожили використовуються як живці для ловлі риби. Малощетинкові черви поширені переважно в ґрунті. Приклад – дощовий черв. Та прісних водойм. Приклад – трубочники. Парних кінцівок на сегментах тіла не мають. Проте мають пучки дрібних щетинок. Щетинки є настільки малими, що їх можна виявити або візуально під мікроскопом, або провівши пальцем від задньої частини тіла тварини. На одному із фото ви можете бачити збільшення у 100 разів, а окремим фрагментом збільшення у 300 разів. У статево зрілих особин на передній третині тіла з'являється потовщення – залозистий поясок. Його залози виділяють слиз, з якого формуються оболонки кокона. Кокон захищає яйця червів, а також містить запас поживних речовин, які потрібні для розвитку зародка. Клас п'явки. П'явки поширені переважно в водоймах та морях, але трапляються серед них і мешканці суходолу. Для представників цього класу характерні наступні ознаки. Постійність сегментів тіла, а саме 33 сегменти. Наявність присосок, відсутність щетинок на тілі. Усі п'явки або паразити, які харчуються кров'ю тварин чи людини, або ж хижаки, що поїдають дрібніших за себе істот. У прісних водоймах України мешкає п'явка медична.
Тіло цієї п'явки сплющене у спинно-черевному напрямку з двома присосками біля ротової порожнини і на задньому кінці тіла. У центрі передньої присоски міститься рот, а задня присоска служить тільки для прикріплення. За допомогою щелеп, що вкриті дрібними хітиновими зубчиками, вона прорізає ранку у шкірі та живиться кров'ю своєї жертви. У медичної п'явки 3 щелепи. Саме тому її рани мають характерну форму. Слина п'явки має особливу речовину, а саме гірудин. Це природний антикоагулянт, речовина, що перешкоджає згортанню крові. Саме тому кров у шлунку самої п'явки перебуває у рідкому консервованому стані. Шлунок цієї п'явки також містить кишені для зберігання висмоктаної крові. Проміжки між прийомами їжі у п'явок можуть бути досить великими – від кількох тижнів до кількох місяців. Окрім цього, рани від укусів п'явки довго кровоточать через присутність там гірудину. Перевірте, як ви засвоїли матеріал. Дайте відповідь на наступні питання. Які особливості будови кільчастих червів вам відомі? Які еволюційні особливості в розвитку кільчастих червів вам відомі? Назвіть представників кожного з 3 класів червів. 1 або більше відомі вам види. А зараз давайте проведемо розминку для очей. Роль кільчастих червів в природі та житті людини. З давніх часів люди використовували медичних п'явок при захворюваннях кровоносної системи як аналог кровопускання. В наш час їх застосовують для лікування хвороб судин, що пов'язані з утворенням кров'яних згустків та при гіпертонії. Примітно, що п'явки чутливі до забруднення та гинуть навіть від малих доз хімічних забруднювачів чи у застояній воді. Вони є біологічними індикаторами чистоти води. Крім цього, п'явки є їжею для риб, а деякі п'явки завдають великої шкоди рибам, птахам та звірам, харчуючись їхньою кров'ю. Малощетинкові черви мають велике значення у ґрунтоутворенні. Прокладаючи довгі ходи у ґрунті, вони полегшують проникнення води з розчиненими в ній поживними речовинами, а також сприяють потраплянню повітря до кореневої системи рослин, покращуючи ріст останніх. Вони живляться відмерлими частинками рослин і тварин. Дощові черви затягують шматочки опалого листя в свої нірки, тим самим збагачуючи ґрунт органічними речовинами. У процесі перетравлення їжі в кишці черв'яка формуються гумусові речовини, які потім виділяються назовні. Малощетинкові черви є кормом для багатьох видів тварин, зокрема птахів, кротів і багатьох інших. В річках та озерах України поширені невеликі,
2-5 см завдовжки черви, які називаються трубковиками. Назву отримали через форму. Слиз, який виділяє черв, склеює пісочок та мох. Тому візуально частина тіла черва, що виглядає з мулу, нагадує трубку. Це представники малощитинкових червів. Вони є кормовою базою риб. Трубковиків навіть розводять в акваріумах для підкормки рибок. Ці маленькі черви є природною очисною станцією водойми. Пропускаючи через свою кишку пісок та мох, трубковики перетравлюють органічні рештки, цим самим попереджаючи процеси гниття та запобігаючи накопиченню хвороботворних бактерій. Значення багатощитинкових червів у природі є досить великим. Вони фільтрують воду та очищують її. Вони ж є санітарами водойми, знищуючи масу залишків, що розкладаються. Їх поїдають ракоподібні, риби, голкошкірі, кишково-порожнинні і навіть птахи. Деяких багатощетинкових червів навмисно розводять у морі, як корм для риби. Деякі види, наприклад, тихоокеанський палоло, тіло якого може сягати 1 метра, вживається в їжу людиною. Підбивають підсумки. Тіло кільчастих червів. Має видовжену форму та поділену на сегменти. Метаморф. Як і всі черви, це вторинні порожнинні тришарові істоти. У кільчаків з'являється замкнена кровоносна система. Мешкають вони в ґрунті, річках та морях. Дихають всією поверхнею тіла, а у морських видів є зябри. Серед кільчастих червів зустрічаються як саптотроф, так і хижі, так і паразитичні види. Їх роль в природі важко переоцінити. Ґрунтові мешканці перетравлюють відмерклі рештки, риють ходи, які забезпечують аерацію ґрунта, а самі є цінним кормом для тварин. Мешканці водойм часто є фільтратором та кормовою базою риб. Пропоную перевірити ваші знання, давши відповідь на наступні питання. Що таке сегментація тіла та яке значення цього явища? Чим представлені покриви кільчастих червів? Як дихають кільчасті черви? Яка роль дощових черв'яків у ґрунтоутворенні? Чому їх потрібно охороняти? З якою метою медичну п'явку застосовують в медицині?